Невеличкий живіт не заважав йому забувати Манчестер Юнайтед і Байеру у Лізі Чемпіонів. Його голи у ворота Шахтаря двічі приносили Динамо Кубок України. Успішну кар'єру зупинили любов до нічного життя, гулянок та алкоголю. Проте цього футболіста згадують у Києві і десятиліття потому. Я грав брудно, а моє життя не відповідало стандартам. З дитинства почав пити і пив серйозно. Я Діого Рінком, я граю для вас, болейте за Динамо. Це примір того, як має працювати селекція і які гравці повинні приглашатися в київське Динамо. Рінкон приїхав у Київ у статусі чемпіона світу. У збірній Бразилії U17 серед його партнерів був Матузалем та легендарний Роналдіньо. Такі футболісти завжди мотивують на перемоги. З часів виступів за «Динамо» минуло майже 10 років, але Рінкон і досі пам'ятає кожного. Не змінився. Так ти зараз теж не був. Гаврант, Шацкий, Федор, Шафковський, Федор, Шацкий. Єс, Незмачен, Єс, Гусин, Гебров, Ащук, Делькевич і Клебер. Я обрав «Динамо», бо це команда, яку знають в усьому світі. 186 сантиметрів зросту і 86 кілограмів ваги. Солідна комплекція. Такі дані зазвичай у форвардів стовпів. Але Рінкон творив на полі. Бразилець показав, що вміє забивати голи у будь-якому стилі. Захисники неодноразово падали на газон від техніки Діого. А ще він міг перехитрувати будь-кого, навіть у повітрі. Перший рік в Україні одразу став успішним для бразильця. «Динамо» виграло чемпіонат і кубок. А сам Рінкон показав, що може витягувати складні матчі. 10 м'ячів у тоді ще вищій лізі і один особливий у фіналі кубка. Таку розв'язку кожен футболіст колись бачив у вісні. Рінкон показав, що таке можливо у реальності. Олександр Хацкевич і Андрій Воробей своїми ударами ледь не порвали сітки воріт. 1-1. Додатковий час, максимальна напруга. Максим Шацьких класно прибирає захисника, знаходить Рінкона у штрафному. Бразилець з другої спроби прошив ворота і побіг вистукувати такий жаданий переможний ритм. У наступному сезоні Рінкон показав себе і в Лізі Чемпіонів. Дубль «Локомотиву» на Олімпійському і досі з особливими емоціями згадують у Києві. Не дивно, що клуби із топ-чемпіонатів пропонували за бразильця солідні на той час суми. Хоча Рінкону є і з ким порівнювати. Його старий знайомий Роналдіньо якраз переходив із ПСЖ у Барселону. Його хотіли купити ведучі європейські клуби. Наприклад, Хофенхайм його хотів купити. Конкретное было предложение на 10 миллионов евро. Он об этом знал. Мы с ним сели, поговорили. Он говорит, меня здесь все устраивает. Хофенхайм только попал в высший дивизион Бундеслиги, поэтому мне не надо экспериментировать, мне здесь все нравится. Потом действительно поступило ему предложение стать игроком национальной сборной Украины. Он согласился. И если бы была бы не проволочка в документах, как это обычно бывает, с гражданством, то вполне возможно, он бы тогда на чемпіонаті міра, ми б в Германії дійшли б ще вище, ніж ми були. У 2004-му «Динамо» очолив Йожеф Сабо. Завдання банальні, як для тренерів «Динамо». Чемпіонство, кубок і щонайменше плей-офф ЛЧ. Це той Сабо. Мій друг.
Прихід Сабо не вивів «Динамо» на чемпіонський рівень. У сезоні 2004-2005 кияни відстали від «Шахтаря» на 7 очок. Хоча сам Рінкон знову витягнув для «Динамо» трофей. Бразилець вдруге у кар'єрі забив вирішальний гол у фіналі Кубка «Шахтарю» і залишався на своєму рівні у Лізі чемпіонів. Хоч «Динамо» жодного разу не вийшло у плей-офф за тренерства Сабо, Рінкону вдалося забити майбутньому переможцю турніру – «Манчестер Юнайтед». Через великий стрес Сабо опинився у лікарні і в листопаді залишив «Динамо». До зими із командою допрацьовував Лужний. Я можу вам сказати з повною відповідальністю, що ми так добили сильні. Тогда была команда, и не надо было их настраивать. Был в очень прекрасной форме Рінкон, просто блестящий, Шацкий. А далі проблеми із режимом перевершили футбольний талант. Рінкон, так би мовити, заплив не туди. Про його зайву вагу у Києві ходили легенди. Казали, нібито він прилетів із відпустки з 15 зайвими кілограмами. А клуб оштрафував його на солідну суму. У меня есть веструс, надо работать, что делать. Сколько? Работать. Сколько плюс? Пока 3-4 максимум, когда я приеду в босс. Ну, его вага має бути 77 кілограмів. Він приїхав 11 чи 12 числа. У нього була вага 94 кілограми. То він за цей період уже встиг скинути, як бачите, він добре бігає. Ви, ну, звичайно, питали Діола, звідки така вага? Ну, це можна пояснити тим, що він був травмований. У нього була травма коліна, за якою йому неможливо було рухатись, і з цього він набрав вагу. Крізь роки Рінкон зізнався бразильській пресі, як було насправді. Я був одним із перших легіонерів у Східній Європі, і це було непросто. В якийсь момент я повністю втратив контроль. Все через гроші. Я переніс операцію на коліні, а вже наступного дня випивав у барі. Йому предоставлено час головним тренером привести себе в порядок. Якщо він приведе себе в порядок, то він поїде на другий збір. У Києві до останнього чекали, що Рінкон крізь зуби набере оптимальну форму. Втім, бразилець так і не пересилив себе. Влітку 2009-го один з найкращих форвардів киян назавжди покинув «Динамо». Фактично, це стало фіналом кар'єри талановитого бразильця. Були ще спроби заграти у грецькій «Кавалі» та бразильському «Каунасі». Але це не той рівень. У середині 2017-го Рінкон завітав у Київ і відверто розповів нам про свого головного ворога – алкоголь. Ви знаєте мене як футболіста. Я грав брудно, а моє життя не відповідало стандартам. З дитинства почав пити і пив серйозно. Настав момент, коли я перестав контролювати своє життя. 3 роки тому я посварився з дружиною і ми мали розлучатися. Та в один момент я зрозумів, що втрачаю щось дуже цінне. І тоді я прийняв рішення – бути клієнтом у реабілітаційному центрі. Своє спасіння від алкогольної залежності бразилець шукав у вищих сил. В один момент я втратив усе в своєму житті, втратив усі досягнення. І насправді там, де я думав, що втратив все, я отримав найбільше. Я знав багато особистостей, але в один день я познайомився з головним – з Богом. У 2017-му Діого провів у Ірпені благодійний матч. В цей же день команда Рінкона відвідала виправну колонію, де зіграла у футбол із засудженими. Моя ціль – я хочу сказати усім, наскільки Бог змінив моє життя. Це ключова причина мого повернення в Україну. Приклад Рінкона – показовий. Якщо ти обираєш алкоголь, а не футбол, увесь талант зводиться до нуля. Тобі сподобалося? Постав лайк і вигравай призи від «Парі Матч». Для цього напиши у коментарях, проти якого топ-захисника за версією Діого йому гралося найскладніше. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті «Футбол Хаб». Просто напиши в пошуку «Футбол Хаб» та переходь на сайт «Футбол Хаб.com.ua».